Теплі речі та слова у коробки пакують учні другої школи. Діти та вчительський колектив долучились до збору допомоги військовим. Засоби для утеплення та продукти швидкого приготування в школі зібрали за декілька днів. Навчальний заклад підхопив акцію після того, як був скасований загальноміський ярмарок на День захисника. Ми приєдналися до програми «Подякуй захиснику», якщо я не помиляюсь, вона так називається. І я запропонувала дітям принести, або це буде солодощі, або це буде ті потреби, які зараз, що потрібно зараз військовим, зважаючи на погодні умови. Ми зібрали солодощі, зібрали їжу швидкого приготування, зібрали дуже багато кави, що у нас ще є, балончики. Вчительський склад долучився і придбали спальники. Старша школа, старшокласники зібрали і каремати, і різні вкладки до мішків. До спальних мішків, я маю на увазі. І таким чином, отак от з миру по нитці було зібрано дуже багато всього, як ви бачите. Бо сьогодні навіть шукали і коробки додаткові, щоб це все упакувати. До збору долучились і інші освітні та виховні заклади міста. Точкою збору став волонтерський пункт «Соловейки». Тут розподілять зібрану допомогу та відправлять на необхідні напрямки. Наразі в пріоритеті Херсонська область. Ми пішли всі в місті, покупали все, что надо для наших военных, и носили. Мы купували спальники, горелки. Щось нам давала вчителька, ну, в неї був якийсь список, а щось ми вже там, що бачили, що їм потрібно, вибирали та купували. Діти не тільки власноруч приносять зібрані речі, а й дізнаються про роботу волонтерського пункту зсередини. Соловейки показали, як плетуть маскувальні сітки та кікімори, виготовляють енергетичні суміші та обігрівачі. Ми запропонували кожному класу, в кожній школі зібрати такі подаруночки для наших військових. Ну, сьогодні ми бачимо, що в принципі нам це вдалося, хто хотів, нас підтримав. Сьогодні у мене в гостях була і третя школа, і ось тільки що друга школа. Мені дуже приємно, я підзарядилася від цих дітей. Діти дійсно мотивовані, їм все цікаво. Ми провели екскурсію по нашому волонтерському пункту, дали можливість їм спробувати плести сітки, показали, які процеси у нас тут відбуваються, що ми робимо, що готуємо, як плетемо, і який по факту продукт у нас виходить, і дали можливість долучитися їм до збору цієї допомоги. Тому що, ну, інколи людям треба трошки допомогти, допомагати. Окрім продуктів, ліків та речей, деякі колективи вирішили провести фінансовий збір. На ці кошти волонтери куплять тепловізори. Наразі тривають перемовини.